Війна – це не лише втрачені життя, але й ті, які вдалося врятувати. Медики, що наважилися боротися за чужі долі там, на передовій, ризикуючи собою, власним здоров'ям, сьогодні на вагу золота. Валентина – одна із медсестер військового мобільного госпіталю у Збройних силах України уже третій рік. Перед вступом до медичного коледжу навіть не підозрювала, що таке медицина, просто цікавість взяла верх. По закінченні навчального закладу влітку 2014-го потрапила під третю хвилю мобілізації. Когда мы уже приехали в зону АТО, когда мы были в поле, в посадке, я уже поняла, что такое медицина, с чем я столкнулась вот реально на практике. Когда пошла работа, страшно не было, потому что мы не успевали думать вообще о себе, о страхах. Мы просто выходили, и даже это был день, ночь, это было неважно. Мы просто выходили, работали, то есть мы подбегали к этим раненым на носилках, и мы делали свою работу очень быстро, не задумываясь даже. Медсестрі Валентині, як і будь-якому іншому професіоналу своєї справи, важливо відчувати, що твоя робота потрібна. Незважаючи на тяжкість, як фізичну, так і моральну, дівчина працює. День, ніч – неважливо, адже бореться за життя захисників своєї, рідної землі. Когда я первый свой укол сделала просто через одежду, через форму, то есть не видела ни кожи, ничего, я вот так просто взяла и сделала. Вот это то, что мне больше всего запомнилось. Дивлячись на неї, навіть важко собі уявити, що ця тендітна дівчина сьогодні рятує бійців на війні, а за її жіночністю і неймовірною вродою ховається мужність, сміливість, винахідливість і витримка. Професійно розвивається. Саме головне, яка бажає поступити далі, навчатися. Тому моя така думка, і всі, наверное, що таким потрібно давати дорогу, щоб вони навчалися, свій передавали досвід медичній сестрі, яку вона набрала тут. На жаль, з цієї війни. Жінки-медики сильні і незламні. Вони разом з чоловіками рішуче діють в екстремальних умовах, не боячись, бо лікують не лише тіла, але й душі хворих бійців, руйнуючи ілюзію своєї слабкості. Армія, у якій служать такі жінки-медсестри, справді непереможна.